Доброго здоров'я, панове офіцери, викладачі, курсанти та студенти нашого навчального закладу. Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. І минулого тижня у життєпис нашого університету було вписано наступні події. На площі Ринок у Львові курсанти нашого університету спільно заспівали гімн України. Цього року виповнюється 153 роки з дня першого публічного виконання державного гімну. Вокалісти Львівського муніципального хору «Гомін» спільно з молоддю, студентами, курсантами Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, представниками громадських організацій та влади, мером Львова і працівниками мерії, освітянами і духовенством спільно виконали державний гімн України. Створення українського гімну бере початок з осені 1862 року, коли етнограф, фольклорист та поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», який поклав на музику отець Михайло Вербицький. Публічне виконання пісні відбулося 10 березня 1865 року в Перемишлі під час першого в Західній Україні Шевченківського концерту. У нашому навчальному закладі відбулося чергове засідання вченої ради університету. На засіданні, яке відбулося 14 березня, були розглянуті наступні питання: звіт про навчальну та наукову діяльність Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. Було розглянуто низку навчальних видань щодо присвоєння їм грифу вченої ради. Розглянуто клопотання педагогічної ради Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності міста Вінниця про надання дозволу на розміщення тимчасово вільних бюджетних коштів училища, отриманих за надання платних послуг на вкладному депозитному рахунку в банку. Вчена рада прийняла рішення щодо необхідності продовження наповнення віртуального університету дистанційними курсами викладачів кафедр, технічного перекладу, практичної психології та педагогіки, гуманітарних дисциплін та соціальної роботи. Окрім того, вирішено до 1 червня цього року організувати та провести 4-ту міжнародну науково-практичну конференцію «Соціальна робота. Становлення перспективи. Розвиток». У рамках вивчення дисципліни «Основи іміджології» в університеті відбулася зустріч із ведучим, шоуменом та організатором різнопланових подій Тарасом Козичем. Зустріч організував викладач кафедри гуманітарних дисциплін та соціальної роботи, майор служби цивільного захисту, кандидат історичних наук Володимир Балябас. Лекція відбувалася у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності і була присвячена соціальним мережам. Окрім того, всіх активних учасників лектор заохочував приємними сюрпризами. Варто відзначити, що такі заходи викладачі Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту проводять регулярно. У Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності відбувся розподіл випускників 2018 року. Цьогоріч в університеті завершують навчання 206 молодих фахівців, серед яких 46 магістрів та 160 бакалаврів. Комісію з проведення розподілу очолив заступник директора департаменту персоналу ДСНС України, полковник служби цивільного захисту Ярослав Кондауров. До її складу також увійшли виконуючі обов'язки ректора університету професор Мирослав Коваль, а також керівництво обласних управлінь ДСНС України. За результатами роботи комісії, усім випускникам визначені місця подальшої служби. Максимально були враховані їхні побажання, зважаючи на показники у навчанні, а також різні життєві обставини. Особлива увага була приділена працевлаштуванню випускників сиріт і випускників, які одружні та мають дітей. Попереду у випускників ще іспити, стажування в підрозділах служби цивільного захисту та захисту дипломних проєктів. А тому члени комісії побажали майбутнім офіцерам успішного завершення навчання та після випуску приступити до виконання службових обов'язків, втілюючи здобуті знання в навчальному закладі у своїй практичній діяльності. Навчальний заклад багатий своїми талантами. Так можна окреслити захід, який стартував цього тижня у нашому університеті. А саме виставка художніх робіт курсантки 4-го курсу Інституту цивільного захисту Яни Гончаренко. Ми поспілкувалися із юним художником і дізналися про таке. Ну, так як я здобуваю фах еколога в стінах цього університету, то я хотіла показати таке поєднати несовмісне пожежну техніку і природу, і показати цю гармонію. Взагалі хочу донести те, що вогонь не завжди може бути нашим ворогом, а якщо правильно його показати, донести людям, то можна показати, що
як воно позитивно впливає на наше життя. Кафедра інженерного забезпечення, саперних та піротехнічних робіт розпочала цикл практичних занять з питань розмінування місцевості для курсантів. На занятті відпрацьовано питання тактики проведення розвідки місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, маркування території та складання актів виконання робіт із розмінування. Хочеться відмітити, що дане заняття, як і наступні, проводитимуться завдяки співпраці з кафедрою військової підготовки. Наразі це всі новини. Нехай посмішка цього тижня не сходить з ваших облич та бажає успіхів у всіх ваших починаннях. На все добре!